У Кременчуці триває інтернет-голосування за громадський бюджет 2016. З 53 громадських ініціатив оберуть 11 проєктів-переможців. Саме їх реалізують наступного року. Можливо, саме у вашому дворі вже незабаром з'явиться новий дитячий майданчик або у парку вашого мікрорайону встановлять креативну скульптурну композицію. Голосуйте, допоможіть зробити наш Кременчук ще комфортнішим та привабливішим. Оновлення міста, його розвиток та благоустрій – кожен з нас може активно взяти в тому участь. Адже цьогоріч у Кременчуці запроваджують проєкт «Громадський бюджет». Завдяки тому на теренах нашого міста можуть з'явитися нові дитячі атракціони та спортивні споруди, майданчики для вигулу собак та сквери для родинного відпочинку, скульптури та пам'ятники. Саме такі пропозиції надійшли до міськвиконкому від кременчужан. У їх числі чимало цікавих і корисних. Всього було подано 70 проєктів, 53 з них пройшли обговорення, затвердження та допущені до голосування. Нагадаємо, з 1 грудня на сайті Кременчуцької міської ради триває інтернет-голосування за громадський бюджет 2016. За перші 9 днів на сайті проголосувало 1230 кременчужан за проєкти. Нагадаю, що кожен кременчужанин може проголосувати за один проєкт у кожному із секторів, тобто віддати 11 раз свій голос. Цього року на реалізацію ініціатив Кременчуцької громади міські казні передбачено понад 1 мільйон гривень. За ці кошти реалізують 11 громадських ініціатив. Які з них отримають шанс на впровадження в життя наступного року, може залежати і від вашого голосу. Зробити це легко. Заходимо на сайт міської ради, тут внизу є банер громадського бюджету, натискаємо, переходимо на розділ сайту громадського бюджету. Далі реєстрація. Треба заповнити емейл та натиснути пароль, потім приходить смс повідомлення на телефон, вводите цей код, отримуєте свій акуант на сайті громадського бюджету. Авторизацію пройшли і потім можете голосувати за той чи інший проєкт. Тобто обираєте сам проєкт і натискаєте «Підтримати». Триватиме інтернет-голосування до 30 грудня. Тож не будьте байдужими, використайте свій шанс і оберіть з громадських ініціатив краще. Станьте активним учасником змін на краще.